Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Вже обід у нас, але я ще в купанях. Так, як вже свій товар здав. І чекав таких хлопців, які привезли отаку локіну. Їхала вона в нас в Волині, переїхала сюди. І на опт хлопці хочуть продати її, ну я думаю, гривню 140-130, певно вони здадуть її. Тому що сюди 150. Але в них, бачите, не євротара, а такі ящички, ну теж красиві. Значить, будуть з ящиками продавати такими. Така 80, а такі 90. Кижмиш 80, да? А такі 90. Добре, дякую. І мені ще, поки я ходив тут, знаходився, ще Аделінки давали гроші. Дали люди і 200 гривень, і 100, і ще 100 гривень передали. А от село, нагадаю, скажу пізніше. Добросілі, з Добросілі передав мужик. Зім 11. Мало сьогодні в обід вже. Диня одна машина, бачу. А кауна є, машина 4. Каун 10 гривень. І такий от талісман. 10 проданий. І він з тебе був під тим, як називається? Пленка. Пленка, ясно. Термос. На посадку ще є. Бела роза є. 9 гривень. І ще один закупчик передав мені. Здаєте? Я трохи той Вова, то просто. Добрі люди передали Аделінці 200 гривень. Здався мужик, ну і дав. Дуже дякую, здоров'я вам. Зайшов на, оце ще лишилися, картопля. 10 гривень посадочна. Все, більше нема. І баклажанчик 15 гривень. Ще менше палець ціна знання. Як 18 хотіли, зараз 15. Такі 15, а більше був? Більше не було. А таке гарне. Просять 7 маленькі, 10. 7. А у вас маленькі, я бачу? Так, да, да. Це втора посадка у нас. Зрозумію, і маленькі, бачите, якраз баночки. Хочуть 5. А що дають? А що дають? Ви хочете взяти, да? 3 гривні хочете? Да. За 3 хочете чи менше? Та де-то так, да. Так, де-то. Зрозумію. Здесь продати. 8 забрати. І Аделінки передали 50 гривень. І рожеві такі 20 гривень. Ну, красиві. Трошка теж ціна припустилася, мабуть, багато його є. Давно стоїте? Є давненько, да? Ну і сьогодні п'ятниця, це останній день закупщика доброго такого. Завтра субота, самі знаєте, може бути довго-довгий обрати. Огірочок 7 гривень. Кабачок 8 на удачу. І перчик 16 гривень. І бурячок 5 стоять. Такі 25 баклажан, а такі 10. Хочуть 5, ну кажуть, стоять. Зрання стоїте? Руку 5. Так. І така морква вже 6, а бака рязна, рязнувата. Я маю в виду, що не мита. 6 гривень. 40, 35 і 25 менше. І такий дистан 20 гривень. Ну це вже ґрунт на дворі чи? Так, да, так. Да, да. Зрозумів, ну красиві. 300 гривень, так і стоять, вчора були люди. Я зрозумів. Я поняв. Я зрозумів, так, все правильно, я з вами згідний. І 300 гривень. Красиве. Бачите, ну красавець. Такі на все воно. І скупляться, і паски святить, і все хочете. Що хочете? Це ваша луза? Ні. Це солома? Дерево. Дерево? Ялик. Поняв. Зрозумів. Як продаємо? 65 такі продаєш, так? Так, так. Оце один тільки є, бо я більше не бачу сьогодні. Ні, був 100%, але 15 гривень. Я зрозумів, ну це красиві. Угу. Якщо я одного візьму, оце подивіться, м'яч гандбольний. Красавець. 65. Він так і продає. І чесник, такі 60 гривень крупніші. 5. 25 по 5.
легак. І такі корнішончики ви питали, оскільки у нас 10 гривень. На закатку клас. Поняв. 8 хочу за белорозу. І зелень де слабо. Зрання сидять, бачите, і слабенько йде. Да. Просто я показую, що слабенько йде. Зрання як були, так і лишилося. Зелень і на ринку слабо беруть. Я був теж торгував петрушкою. Один пучок тільки продав, що раніше міг 20-30 з весни продати. А так один пучочок, все. І є по 5, щоб забрати. 17 такий гарний перчик. Вже в сітках пішов. А стоять солі росой, 8 хочуть. І стоять. Я кажу, за п'ятерку дадуть. Така красива 4, каже, якщо б забрати, по 3,50 віддав би під плитами. Солі роса 7 гривень. 16 червоні, так? Так. Да. Где-то около 1000 штук. Прицевали 30. Понял. По 5 ви кажете, так? А як називається? Вега. Вега. І такий бурячок 7 хочуть. Понял. Так красиво, 4,50. І нахуй нікому не знала. Так, слухай. 7,5. Ага, не треба, бо вони всі чують. Кажуть, нікому не треба. Привезли сьогодні, але кажуть, сьогодні нікому не треба. Така красива, кажуть, і 7,5. Вже продають. Картуфлі багато, ну беруть помаленьку, ну помало. Зрання стоїть, трохи вибрали. І асфон по 8. Ну, нема ходу. Немає, кажуть, трохи сьогодні привезли після обіду, бо зрання так багато не було, я бачив. А це по 8, бачите, і стоїть все на місці. Як би де закупчика не було, якщо чесно, на все. І ціна впала, і пробок немає з двох сторін, хоч зрання були пробки. По дві години заїжджали. І мені передали 100 гривень для ділянки. Дуже дякую їм людям. П'ятерочка, бачите, стоять. Давно стоїш? Тільки заїхав, так? Да? Ну, сухенька, добра така. Ракелька 8 така забрати. 25-ка? Так. Отакі хлопці приїхали. Здали вже, ні? Здали, так. Да. А де твій друг? Той там торгує. Торгує. Так я теж буду, чого не знімав? По п'ятерочці. По п'ятерочці, так? На шару, так. Зрозумів. Красиві, такі да? Красиві по 20. Така обстановка в нас. Бачите. Вже менше, правда, народу. Товар трохи є, ну і закупщика бігає, ну, ексклюзив шукає. І торпеда така є, Узбекистан, дуже смачна, їй-богу, узбекистанських. І кавун тут у них був, я кажу, що хоч заграничне, но є, бачите, воно гарне. 27, так? 25. Добрення 30, 6,50, кажеш, так? Великі купані, так. Смотрим. Дивитесь, так? Звісно. Поняв, 6,50. А що буде забрати? Щоб забрати 6,50. І абрикос 30. Закуп слабенький. Люди ще допродають, звичайно. Дещо хто заїжджає. На цьому я буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. Ярик Олейко.